Студентський спорт – майбутнє України. В Івано-Франківську відбулась Генеральна асамблея Всеукраїнської громадської організації «Спортивна студентська спілка України». Головними питаннями були здобутки за минулий рік та плани на 2019-й. Так, зокрема, присутній на події заступник міністра освіти та науки України Роман Греба зазначив, залишився під приємним враженням від виступів спортсменів-студентів на всеукраїнській та міжнародній атлетичній арені. Європейські студентські ігри, університетські, де ми були представлені не у всіх видах спорту, але при тому, що наша команда була тільки 45 студентів, ми зайняли 12-те почесне місце. А у всеукраїнські універсіади дали нам змогу оцінити якість наших студентів-спортсменів. Їхні результати втілюють надію. Втілюють надію на те, що майбутнє в Україні є, майбутнє з такими спортсменами у нас блискуче. Ще одним здобутком, вважають члени Генеральної асамблеї, є серйозний розвиток кіберспорту на теренах держави. Так, зокрема, у 2018-му відбувся перший всеукраїнський студентський турнір з комп'ютерних ігор. Він зібрав більше 60 команд з різних вітчизняних вузів. Крім того, з цього року до запланованих спортивних подій старатимуться залучати якомога більше молоді з інвалідністю. Директор департаменту атестації кадрів вищої кваліфікації та ліцензування Андрій Шевцов каже, з дня на день очікують затвердження положення про інклюзивне навчання студентів з особливими освітніми потребами. Нам треба в університетах створювати і подалі особливі умови для масового заняття студентів з інвалідністю, зокрема з обмеженими рухомими можливостями, з обмеженою мобільністю, для того, щоб вони брали посильну участь і в змаганнях, і посильну участь у заняттях фізичної культури. Тобто питання адаптивного фізичного виховання, про яке ми завжди говоримо і на секції Академії наук з фізкультури і спорту, має бути входити в карікулум. Також у цьому році вперше відбудеться всеукраїнське змагання серед студентів із зимових видів спорту. Так, 14 березня відбудеться перша зимова універсіада з лижних гонок, а 19 березня – з біатлону. Максим Веприк, Андрій Гаргара, телеканал 402.